назавжди присвятити тобі цей дім молитви, у якому побожно віддає тобі честь, а ти освячуєш його своїм словом і наповнюєш благодаттю твоїх таїнств. Ця святиня є знаком таємниці церкви, яку Христос освятив своєю кров'ю, щоб стала його нареченою, сповненою слави, дівою, що сяє чистотою віри, і матір'ю, що дає життя силою Святого Духа. Свята церква, обраний виноградник Господній, що весь світ охоплює своїми гілками. Христом Ісуса піднімає своїх слабких дітей і вводить у Царство Небесне. Блаженна церква помешкання Бога з людьми, святилище зведене з живих каменів, стоїть на фундаменті апостолів на наріжному камені, яким є сам Ісус Христос. Чудова церква, град розташований на горі, видимий для всіх, бо в ньому сяє споконвічне світло Агнця, і лунає вдячний спів блаженних. Тому смирено просимо тебе, Господи, зійшли повноту Твого благословення на цей храм і цей вівтар, щоб завжди залишалися святими і столом приготовленим до складання Христової жертви. Нехай джерела Божої благодаті змивають дух людські провини, щоб Твої, Отче, діти, що вмерли для гріха, відродилися до життя Божого. Нехай Твої вірні, що зібралися навколо вівтаря, звершують спомин Пасхи і зміцнюються біля столу слова і тіла Господнього. Нехай возноситься тут мила тобі жертва слави, а голос людей разом зі співом ангелів лунає у невимовній молитві про спасіння світу. Нехай нужденні знайдуть тут милосердя, пригновлені справжню волю, а всі люди зодягнуться гідність твоїх дітей, поки щасливо носятимуть радість вічного життя в небесному Єрусалимі. Через нашого Господа Ісуса Христа, Твого Сина, який з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Нехай Бог освятить своєю силою цей вівтар і храм, що помазується нами, Його слугами, щоб являли вони таємничий зв'язок Христа і Церкви.